що входить також в мої повноваження як начальника відділу охорони водних ресурсів. Це маємо по цьому. Також резонансна справа в нас викрита більше ЗУТ. Зараз вона була закрита, ми відновили 5 її, ниточки ведуть до залічницьких гуліганців. Триває розслідування, там серйозний результат. Далі, влізли вирубку лісів, територія ПЗФ також. Не почати край роботи, справу закрили міліціонери. Поки нами ведуться ніби вивчення даної ситуації, буде продовжуватися. Ялинки зимові наші також дуже шокували ситуацію, вивчили ми це все.